Усі призначення, проголосовані на першій сесії обласної ради, скасувати. Цього вимагає депутат «Слуги народу» в облраді Юрій Ліпський. Обранець сьомий місяць ходить по судах. Що мої права як депутата обласної ради були порушені. Порушені депутатом обласної ради Сергієм Юрійовичем. Вперше депутати восьмого скликання зібралися у сесійній залі облради 2 грудня минулого року. За процедурою сформували тимчасову президію із 5 осіб. Її головою обрали Миколу Драганчука від «Батьківщини». Він і вів сесію. Головне питання – обрання голови обласної ради. Єдиної позиції у 7 фракцій не було. Депутати постійно брали перерву та йшли домовлятися. Ну, якісь консультації, якісь перерви, воно природньо мало бути. Збиралися керівники фракцій. Обсуждали ці питання. Ну, я так розумію, що спільного рішення не було прийнято. Після чергової перерви, не дійшовши компромісу, голова тимчасової президії Микола Драганчук спробував закрити сесію. Я маю право закрити сесію голосування. Пленарне грубе порушення регламенту виключно шляхом голосування. Кворум тут є. Поставте питання перереєстрації. Якщо тут дійсно немає 33 голосів, тоді можна ставити про ті речі, які ви говорите. Шановні колеги, я оголошую про закриття сесії. Будь ласка. На підставі. Після цієї заяви зал засідань покинули фракції «Слуга народу» із Юрієм Ліпським, «Батьківщина» та «Сила і честь». Із 64 депутатів залишилося 35. Вони обрали голову облради, двох заступників та сформували постійні комісії. Тобто зробили усе те, що намагається скасувати через суд депутат. Сам Юрій Ліпський каже, такими діями порушили його права. Це заперечує відповідач від обласної ради Богдан Гречко. Він не має тільки права, він має обов'язки, він зобов'язаний брати участь у роботі сесій, зокрема пленарного засідання та постійних комісій. Він покинув сесійну залу, вважає, що порушено його права. Участі в голосуванні не брав. Виникає питання логічне, в чому порушено права. Відповідач зазначає, у Миколи Драганчука не було законних підстав закривати сесію. Зробивши це, він би порушив регламент обласної ради. Це було влучено під час перерви, сесія так не закривається, питання порядку денного не розглянуто. Після однієї з перерв ще Драганчук, головуючий, зайшов в залу і відповідно до регламенту зобов'язаний був поставити питання про перерву. Оголосити, що закінчилась перерва, поставити питання про перереєстрацію депутатів і тоді, відповідно, продовжилася робота пленарного засідання. Представник обласної ради заперечує звинувачення, каже, усі призначення скасовувати немає підстав. Такої ж думки шестеро депутатів обласної ради, які були присутні на засіданні суду онлайн. Серед них, зокрема, голова облради та його заступник. У підсумку суд оголосив перерву, аби створити умови для перегляду відеодоказів, а також, щоб усі 64 депутата, які долучені до справи, висловили свою позицію. Тому що на даний час, наскільки суд зрозумів, в сесійній залі були присутні лише треті особи на стороні відповідача, так? Треті особи на стороні позивача нікого не було. Обласна рада восьмого скликання діє 7 місяців. За цей час змін у керівництві не було. Депутати працюють згідно прийнятих рішень на першій сесії. Крапку у судовій тяганині між керівництвом облради та депутатом планують поставити 25 червня. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.